З Андрієм Корчинським прощались у центрі села Богданівка біля будинку культури. Прийшли односельці, знайомі та однокласники бійця. Його пам'ять вшанували хвилиною мовчання. За підрахунками Суспільного, попрощатись з бійцем прийшли 150 людей. Поховали Андрія Корчинського на місцевому кладовищі. Тетяна Юрченко знала його з дитинства. Ми навчалися разом у селі Помічна, в Помічнянській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Він навчався з нами до 9 класу, а потім вступив до ліцею, закінчив його. Ну, як вже сьогодні звучало, він обрав хліборобство, землю. Для нас він назавжди залишиться героєм, самим найкращим, добрим, світлим, з характером. Ця сім'я переїхала в нашу громаду. Зовсім недавно, минулого літа, в кінці літа, підписав контракт із Збройними силами України і служив морській піхоті. На жаль, представників частини ми не можемо тут побачити, тому що всі хлопці зайняті в бойових діях. З свого боку ми зробили все для того, щоб зустріти його, попрощатися. Все взяли на себе, взяла територіальна громада. Що він був під Кримом, це, скажімо, не перша точка Миколаїв, куди вони потрапили. Спочатку вони були під Кримом, вони вийшли там з оточення, також виходили дуже важко, вони виходили на протязі 3 днів. 15 чоловік, які ночували і в полі, і в посадці. Їх вибору просто іншого не було. Їх вивели з оточення. Добрались до Одеси, якщо не помиляюсь, і з Одеси їх вже перекинули на Миколаїв. У загиблого захисника залишилися дружина, мати та двоє дітей. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.